У Тячеві відкрили ще один супермаркет «Алма». Торгова площа магазину – 394 квадратних метри. Супермаркет працює щоденно. У будні – з 8 по 22.00, у вихідні – з 8 до 20. Це наш другий супермаркет, який відкрився в Тячеві, набагато більше першого. В нашому супермаркеті можете придбати від свіжої випічки, власної випічки кондитерських виробів, м'ясної, великий асортимент молочки, овочі, фрукти. У день відкриття на покупців чекали різноманітні акції, безліч знижок та навіть дегустація м'яса. Кожен, хто здійснив покупку у супермаркеті хоча б на 1 гривню, у подарунок цього дня отримував запашну безкоштовну каву. Сьогодні діють акції при покупці від 500 гривень. Від нас дістанете в подарунок пляшку хорошого шампанського «Фрателлі». Також діткам роздаються безкоштовно морожену. Шарики з нашим логотипом, також у нас діють певні знижки. У супермаркеті «Алма» представлений широкий асортимент м'ясних виробів, риби, молочної продукції, свіжа випічка, овочі та фрукти. Дуже подобається, що є великий асортимент і вибір ковбасних виробів різних. І дійсно є різні види ковбас, і м'ясні вироби, і риби дуже багато. Це дуже добре, що відкривається такий хороший маркет. І що буде завжди свіжий хліб, це теж дуже добре. Хороший. Нормальні, ціни нормальні, продукти свіжі, що нормально. Саме тут покупці можуть придбати не лише продукти, а й все необхідне для дому та школи. Також у супермаркеті великий вибір дитячого харчування та навіть харчування для домашніх улюбленців. Думаю, супермаркет дуже добре, тому що все знаходиться в одному місці. Не треба бігати з одного магазина в інший, коли тобі щось потрібно. Мені подобається. Щодо цінової політики, то, як кажуть самі покупці, ціни подекуди навіть нижчі за ринкові. Ціна найменша, як у центрі у нас. У нас на ринку 15 гривень капуста, а той 9 гривень. Та є різниця на 6 гривень. Саме у супермаркеті «Алма» завжди дбають про своїх покупців. Обіцяють підтримувати високий рівень обслуговування та радувати клієнтів якісною продукцією і доступними цінами. 80% у нас дешевше, ніж на ринку і ближайших конкурентів. Ми якби слідкуємо за цінами і стараємося, щоб були нижчі, ніж наших конкурентів.